Так, що ж, тестуємо трішки мікрофон наш старий новий. Всім привіт. Сьогодні у нас, сьогодні у нас неділя. Їдемо на базар. Потрібно, як завжди, прикупити трошки їжі. Однієї, другої, третьої. Як ви пам'ятаєте, пару днів назад я їздив вже на базар, але я їздив пізно, вже була третя година. Було доволі пізно, і я нічого не встиг придбати. Але сьогодні зараз у нас на годиннику 12, я думаю, що ще щось буде в цей час. Тому зараз швиденько поїдемо на базар. Покажу вам знову, що там, як там виглядає. І поїдемо назад, лише в одне місце. І ще ж хотів сказати, тестуємо. Знайшов ось мікрофон до телефону у мене був. Мікрофон дістав. Знімаюся на телефон, не знаю, як це все буде виглядати. Трішки для мене... неудобно його так все знімати, монтувати. З телефону дуже неудобно скидати все це на комп'ютер. Не знаю, якось будемо справлятися, тому що знімати хочеться, треба і ну, інакше ніяк. Отже, добре, їдемо. Дякую вам, що завітали на наш канал. А для глядачів, які на нас не підписані, хочу вас попросити підписатися на наш канал, адже це надзвичайно важливо. Ваша підтримка дуже багато значить для нас. Також, якщо вам подобаються наші відео, ви можете нас підтримати і всю необхідну інформацію ви можете знайти в описі до цього відео. Отже, друзі, хочу показати вам трішки дощового Вільнюсу. Така погода у Вільнюсі доволі часто, тому що, ну, як сказати, погода буває так. Один тиждень сонце, або навіть два тижні сонце, а потім два тижні дощ. І причому цей дощ, він от такий, він починається, і він моросить і не закінчується. От якщо приклад взяти, дощ вчора почався вранці, і вже 24 години, навіть більше, вже добу, вже він оце моросить і не зникає. І це ще буде не один день, нам передають таку погоду ще на тиждень. Тому інколи мені здається, що погода у Литві схожа на погоду в Британії, тому що там також, кажуть, там дуже часті дощі, але там не так. Там протягом одного дня може бути сонце, потім може бути знову дощ, а потім знову сонце. А тут ні, тут як затягнуло, то тижнями така погода. Ось такий у нас Вільнюс, пасмурний, але не завжди. Тому якщо ви будете приїжджати до Вільнюсу, там на відпочинок будете планувати, або ще на якісь події, і ви попадете, наприклад, на дощ, то не робіть висновки відразу, що така погода у Вільнюсі завжди. Просто вам трішки не пощастило. І просто потрібно приїхати ще наступного разу, як то кажуть. Зараз заодно глянемо, яка у нас ціна на паливо на заправці. Тому що останніми тижнями ціна падає. Була ціна за дизель євро 80, потім євро 70, і сьогодні вже, так, євро 725. Доволі мені спочатку було дивно, в Литві і в інших європейських країнах доволі часто вказують три знаки після точки в ціні. І це для мене трошки дивно, але ну так вказують. Не знаю, чому так. Звісно, коли два знаки після точки, то це значно простіше рахувати ціну палива. Але маємо. Також про ці заправки. Є ці заправки Circle K. І трішки відійду від теми, бачу там далі ще одна заправка. МСІ, і там дизель євро 670, тобто значно дешевше. Бензин 95 євро 630, і дизель, ой, не дизель, а газ 0,660.
От що, а ціна на газ стабільна, вона не змінювалась. І про заправки хотів сказати. Оце заправка Circle K, вона мені дуже подобається, тому що там можна і колеса підкачати, і, як то кажуть, лобове скло помити, і завжди є там місце спеціальне для цього. Але ціни на паливо там одні з самих високих, можна сказати, так, по Вільнюсу, по Литві. І мені ще люди писали, казали, що є ці підкачування колес і на інших заправках, але щось мені так і не вдалося знайти. Я пробував на декількох Віадах подивитися, там не було, і і на Несті заїжджав. Але Несті — це така заправка, де там все відбувається без участі людей, там просто є заправочні ці колонки. І все. І ти просто під'їжджаєш, там карткою розплачуєшся і заправляєш, скільки тобі потрібно. Але людей там немає. Ось ще одна Нестя, до речі. Ціна на бензин євро 649, на дизель євро 709. І преміумний дизель євро 799. Ось так. І, до речі, щось про наш пасмурний Вільнюс. Як і завжди, я помічаю, що в неділю дуже мало людей. От якщо порівняти, скільки там в суботу навіть, в суботу, в будні дні, то машин значно більше, а ось на оцю вулицю я звернув, автомобілів взагалі немає. Тобто в неділю люди прям відпочивають. Але якщо поїхати зараз на Гарюнай на ринок, то ой, там буде багато людей. Але ринок то є ринок, а місто то є місто. Також в торгівельних центрах, таких як Акрополіс, там також дуже багато людей. Так, от як я не люблю, коли люди це перебігають дорогу в непризначених для цього місцях. Ну ось ми приїхали на наш базар, так би мовити. Зараз поїдемо десь, поставимо, знайдемо, де тут можна припаркувати автомобіль. Звісно, тут не безкоштовно. Не пам'ятаю, тут 10 центів 10 хвилин наче коштує. Але більш точно я скажу вам трішки пізніше. Зараз тут, як завжди, проблеми з паркуванням. Ось ми приїхали на базар, будемо йти, як і минулого разу, в наш м'ясний павільйон, а далі вже все решта, як нам і потрібно. Так, тут у нас сьогодні, дивіться, є квіти різні, сьогодні вже багато людей, не те, що я приїхав о 3-й годині дня. Тут у нас і яблука є, і картопелька, і розсада різна, взагалі все, що вам потрібно, і одежа. Одяг різний, мед, печуть всяке. Але ми йдемо в м'ясний павільйон і будемо купляти саме потрібне те, що нам. Ну, ось так виглядає базар. Базар, він як базар. Він не відрізняється ні в якій країні світу. Він скрізь однаковий. Ціни поки не буду вам показувати, можливо, наступного разу. Ми, в принципі, купив те, що хотів, але треба буде заїхати ще десь на тижні. Тому що не все-таки було. Можна придбати. Але сьогодні ще й дощ почався, не було дощу. Але зараз він почався. І тут різні. Навіть отаке можна придбати. Прикольно. Так, але добре, зараз ні. Зараз ні. Зараз вже будемо йти додому. Тепер я вам показав цей ринок. Ну,
Ну, тут одежа, тут ви розумієте, тут одежа, одежа, одежа. І йдемо платити за парковку. Тут черга, будемо чекати, заплатимо за парковку і можемо їхати. Отже, друзі, маленький висновок. В неділю їхати на ринок також не дуже добре, тому що в неділю вже майже все продано. Поспілкувався більш детально з продавцями, вони сказали, що вони в основному привозять це хто в понеділок, хто у четвер-п'ятницю, і відповідно до неділі вже все продають. В понеділок у них вихідний день. Тому краще за все приїжджати, в залежності від того, що вам потрібно, це або у вівторок, або протягом тижня, або в четвер-п'ятницю, десь так. В суботу це вже може бути теж запізно, і в неділю це вже теж дуже пізно, як виявилось. Але все-таки, врешті-решт, я знайшов те, що нам потрібно було, я знайшов, можна сказати, забрав останнє. І таке трапляється, пощастило. Тому зараз будемо їхати додому, можливо, ще вдома щось вам засніму і будемо рахувати цей влог закінченим. Па-па! Трішки вам університетських приколів. Тут у нас зелень росте, у нас такі баночки. Що ж це в цих баночках? Що ж це Саша тут робить? А ти подивишся, а Саша тут маринує металеві пластини. Фантастика, да? Це вони в оцті купаються, рідненькі мої. А навіщо я це роблю? Я вам скажу трішки пізніше, я вам покажу. Але так, це такі будні. Бачите, маринуються мої хороші. Ну що ж, люди, саме ось так виглядає ринок вівторок. Хто б про що не думав, але сьогодні у нас вівторок. І ви можете бачити дуже-дуже-дуже багато людей.
Bye.